Любі мої слухачі, у кожного з нас бувають ситуації в житті, коли вже немає надії, наприклад, через хвороби, особисте життя, гроші, коли ми не віримо, що ми щось можемо змінити, що щось може бути інакше. І тоді на допомогу приходить мрія, як у головної героїні мого наступного роману, яка допомагає витягнути себе, як барон Мюнхгаузен. Ця історія про велику мрію, про казку, про те, що мрії збуваються. Тож я бажаю вам, щоб всі ваші мрії збувалися і щоб в вашому житті було багато казок з хорошим закінченням. І запрошую до прослуховування мого аудіороману «10 мільйонів переглядів для попелюшки». Аудіокнига українською повністю «10 мільйонів переглядів для попелюшки». Читає авторка. Розділ 1. Я люблю свою роботу в міській бібліотеці. Тут я можу вдосталь насолоджуватися спокоєм, тишею і можливістю читати стільки книжок, скільки мені хочеться. Перебираю картки відвідувачів, як вібрує мій телефон. «Все у своїй бібліотеці тухнеш?» – лунає насмішкуватий голос Ліани. «А де ж мені ще бути?» – зітхаю. «А ми з Кірою ввечері збираємося гуляти. Ти з нами?» Задумуюся. Подумки підраховую кількість днів до зарплати і гроші в гаманці. «Розслабся», – додає Ліана, ніби почувши мої думки. «Я пригощаю. Як збереш свої 10 мільйонів переглядів, тоді й поговоримо». Ми домовляємося про зустріч, і я кладу слухавку. Відчуваю клубок у горлі. Ліана недарма згадала про 10 мільйонів переглядів. Ця тема викликає сміх і глузування моїх друзів, і це трохи принизливо. Вже кілька років я веду TikTok і мрію стати відомою. Я там зачитую уривки з книжок відомих письменників та поетів, іноді наважуюся і ділюся своїм, потаємним. Та поки що все даремно. Трішки більше 1000 підписників і дуже мало переглядів. Тож я продовжую працювати в бібліотеці за копійки та мріяти про популярність і краще майбутнє. Ввечері одягаю джинси і футболку, фарбую вії і поспішаю на зустріч. На мій подив, на мене чекають не лише дівчата. Коли підходжу до столика, я бачу нашого спільного друга Данила. Що він тут робить? Знічуюся. Відчуваю, що земля провалюється під ногами. Вже готова розвернутися і тікати, як Кіра помічає мене і махає рукою. Вслід за нею в мою сторону розвертаються Ліана і Данило, і я вже не можу дати задню. «Привіт!» – вітаюся, коли підходжу. Дівчата усміхаються. А Данило встає і цілує мене у щоку. Відсовує стілець і галантно допомагає сісти. Кіра з Ліаною переглядаються. Вони знають, що я давно і безнадійно закохана у нього. Нам приносять пиво і нарізку. Я трішки розслабляюся. Нічого страшного, що він тут. Непомітно зиркаю на нього. Красиві, мужні риси обличчя, виразні вилиці і підборіддя, великі блакитні очі і біляве коротке волосся. Сині джинси і біла сорочка від Ральф Лорен вартістю 10 моїх зарплат. Він ніби з обкладинки модного журналу. Стискаюся, бо тепер мені здається, що на моїх джинсах великими літерами написано, що вони дешеві. «Потанцюємо?» Він простягає мені долоню, і я слухняно йду за ним. Коли починаємо рухатися під музику, не можу відірвати погляду від його обличчя. Він наче сонце, яке осяює мене. Тремтячими руками тримаюся за нього. Данило дивиться на мене, і мені здається, що наші почуття взаємні. Ці кілька хвилин танцю перетворюються на вічність. Коли музика закінчується, ми повертаємося до столу. Він обіймає мене за плечі, цілує у лоба, а потім раптом показує на якусь блондинку. «Як думаєш, мала, підкотити зараз до неї? Запросити на танець?» Я завмираю. Мене наче вдарили по обличчю. Вона сексуальна, я б з нею замутив.
А з Мірою ти замутити не хочеш? Раптом питає Ліана. Мені хочеться на неї шикнути, щоб вона замовкла. Та подруга ігнорує мої гнівні погляди. Данило кілька секунд здивовано витріщається на неї. Міра мені як молодша сестра. Я їй також не подобаюся. Він повертається до мене. Чи подобаюся? Його очі розширюються, і в них застигає винуватий вираз. Дивлюся на всіх по черзі, і мені стає ніяково, бо бачу співчутливі погляди подруг. Яка ж я дурепа. Вскакую на ноги і біжу до вбиральні. Оце сором. Тепер він знатиме, що я в нього закохана, а подруги жалітимуть мене. Вирішую, що буду все заперечувати. Витираю очі, в яких вже зібралися сльози, вмиваюся. Тихо підходжу до нашого столу, як чую розмову. Тоді не мороч їй голову, сердиться Кіра. А хіба я винен, що вона закохалася в мене? Я для цього нічого не робив, і вона тобі ніскільки не подобається, встряє Ліана. Ви бачили дівчат, з якими я зустрічався? Груди, попа, він розводить руками, показуючи об'єми, макіяж, одяг брендовий, ноги ледь не від вух. А Міра що? Вона, звичайно, дівчинка хороша, але зовнішньо сіренька миша в джинсах з секонду, яка живе у своїх фантазіях та мріє про 10 мільйонів переглядів в Тіктоці. Ну, скажіть вже їй хтось, що це нереально, ще й працює в бібліотеці. Вона ж буде комплексувати поруч зі мною. Ну, ти й сволота, прошипіла Кіра. Пішов нахер від нашого столика. Негайно, вигукнула загрозливо Ліана. Божевільні баби, сказав Данило. Потім розвернувся та пішов. На кілька секунд я заклякла. Грудну клітину стиснуло від болі й образи, стало гаряче. Відчуваю пульсацію у скронях. Намагаюся дихати глибше. Нарешті даю раду своїм нервам і виходжу до подруг. А де Данило? Вони перезираються. Потім розповідають мені те, що я і так знаю. Не потрібен тобі той мудак, впевнено каже Кіра. Знайдеш собі когось кращого, додає Ліана. А як же, кращого, зітхаю і ледь не плачу. А то ж до мене черга чоловіків стоїть. Ви ж чули, що він сказав, що я сіра миша, яка працює в бібліотеці. От би і справді в мене було 10 мільйонів переглядів. Тоді б він на колінах приповз до мене, підпираю щоку рукою. А що, як в мене ніколи не буде так багато переглядів? Що, як я не стану популярною? Ти знаєш, раптом каже Кіра, раніше я сумнівалася, бо вся ця ідея з тіктоком має, як би це правильно сказати, непевний результат. Але після розмови з цим мудаком сподіваюся, що ти станеш популярною і відомою. Я вірю в тебе. Давай, дівчинко, підтримала Ліана і підняла келих вгору. Втри йому носа. Ти тепер просто зобов'язана назбирати свої 10 мільйонів переглядів, бо ми не будемо з тобою розмовляти. Я ледь усміхаюся. Молюся про себе, щоб Бог створив чудо, і в мене все вийшло. Розділ 2. Вранці прокидаюся від телефонного дзвінка. Голова розколюється, сил немає. Ледь змушую себе простягнути руку і взяти телефон. «Ти бачила?» – кричить у слухавку Кіра. «Міро, після твого вчорашнього концерту в тебе вже 1 мільйон переглядів». «Якого концерту? Які перегляди?» – не можу зрозуміти. Сідаю на ліжку і мене хитає. Здається, зараз знудить. Намагаюся згадати. Ось ми випили за мій майбутній успіх, потім знову, і раптом згадую. О Боже, що я там влаштувала? Ти напилася настільки, що залізла на сцену і почала читати свої вірші під музику, допомагає згадати подруга. Я зняла це на камеру, і ти виклала у свій тікток. І, здається, тепер ти знаменитість. І ще з якимось типом обіймалася. Я тобі потім подзвоню, поспішно кладу слухавку і швидко заходжу у тікток. Там я стою на сцені і читаю свої вірші. Іноді мене заносить, але в цілому добре вийшло, навіть дуже. Сама на себе не схожа. Розкута, скуйовджена,
Впевнено жестикулюю, усміхаюся. На відео вже 1 мільйон переглядів. 1 мільйон! Боже, це бачили всі. Спочатку хочу його видалити, та в останній момент, коли збираюся натиснути на кнопку, мій палець завмирає. Згадую слова Данила про те, що я сіра миша в джинсах з секонду, яка живе у своїх фантазіях та мріє про 10 мільйонів переглядів в тіктоці. Ну що ж, побачимо, на що здатна ця миша. Відкидаю телефон на простирадло, зіскакую з ліжка та йду вмиватися. Весь час згадую подробиці минулого вечора. Здається, Кіра казала, що я там з кимось обіймалася. Від думки про це стає гаряче. Я повертаюся до кімнати. Ще раз заглядаю до тіктоку. Там вже 1 мільйон і 200 тисяч переглядів. Вони зростають, як гриби після дощу. А ще на телефоні 5 пропущених з невідомого номеру. Кілька секунд вдивляюся в цифри, як він знову починає вібрувати. Невпевнено тисну на кнопку. «Привіт, ти подумала над моєю пропозицією?» Чую бархатистий чоловічий голос. Я не знаю», – видихаю. На іншому кінці слухавки лунає приглушений сміх. «Тільки не кажи, що ти відмовляєшся». «Чому ж?» «Просто треба подумати», – кажу обережно, про себе відмічаю, що в чоловіка дуже красивий, сексуальний голос. «Міро, ми домовлялися створити спільний проект з читаннями твоїх віршів, продюсуванням, а також публікаціями за кордоном, бо ти дуже талановита». Це вперше за життя мені кажуть такі слова, тож мені перехоплює подих і накриває тепла хвиля трепету. «Ти вже бачила, скільки в тебе переглядів в тіктоці?» – продовжує незнайомець. «Так. Бачиш, як добре в нас виходить працювати командою? Ти виклала відео, але я підказував, як правильно це зробити. І все вийшло. Повір мені», – він понизив голос, – «ти будеш відомішою за Колін Гувер. Весь світ про тебе говоритиме». Мені важко це уявити. Я проста бібліотекарка з таємними мріями про письменництво і славу. «Гаразд», – кажу тихо. «На цьому тижні зможемо зустрітися?» «Навіщо?» «Міро, це вже не смішно. Як твій агент, я прошу підготувати рукописи і давай в тому ж барі зустрінемося наступної п'ятниці». Я не дуже хочу йти з незнайомим чоловіком до бару, але він так владно назначає зустріч, що погоджуюся. Коли кладу слухавку, мимоволі згадую Данила. Заходжу до інстаграму. В нього на сторінці нові фото з учорашньої гулянки в барі, і він стоїть біля стійки, обійнявшись з якоюсь пишногрудою білявкою. Серце стискається. Розумію, що він гівнюк, але мене все одно до нього тягне. Наступного дня в бібліотеці інші співробітники зустрічають мене оплесками. «Молодець», – каже Ніна Іванівна, жінка 60 років, яка все життя тут пропрацювала. «Я завжди вірила в тебе». Охоронець Петро зиркає з захопленням, але нічого не говорить. Після роботи по дорозі додому до мене раптом підходить дівчинка років 16. Її неслухняне кучеряве волосся стирчить у різні боки. Вона посміхається мені, і я бачу брекети. На підборідді кілька ніжних прищиків. «Бачила вас у тіктоці», – каже сором'язливо. «У вас дуже гарні вірші. Я теж пишу. Тож, можливо, одного дня наважуся їх зачитати, і моє відео також стане популярним». Вона дивиться на мене з надією, і я відчуваю, що маю якось підтримати її. «По-іншому й бути не може», – кажу підбадьорливо. «Впевнена, що ти дуже талановита». Вона розпливається в усмішці і йде. Я ж прямую додому, досі під враженням від того, що до мене на дворі підходять люди. Цілий тиждень з хвилюванням очікую на п'ятницю. Може, це якийсь шахрай? Бо ж яка з мене зірка чи всесвітньо відома знаменитість? Я неясно пам'ятаю чоловіка. Здається, вродливий, темноволосий, приємно пахне, суміш чоловічого парфуму й винограду. Дивно, але найбільше я запам'ятала саме його запах. Нарешті настає п'ятниця.
Як тільки годинник показує 5 вечора, я зіскакую на ноги і поспішаю додому. Біля під'їзду на мене вже чекає Кіра, яка люб'язно погодилася позичити мені зелену сукню з відкритими рукавами і червоні босоніжки з сумочкою. Вона обійняла мене, віддала пакет з речами. «Давай, дівчинко», – прошепотіла мені на вухо, – «втри їм носа. Хай цей тип голову втратить від твоєї краси». «Це ділова зустріч», – заперечую я, хапаю речі і біжу до квартири. Там приймаю душ, одягаюся. Сукня сіла ідеально. Фарбую вії, розпускаю своє хвилясте волосся. Я маю інакший вигляд, ніж завжди. Не бідної бібліотекарки в поношених речах і зашитих колготках, а красивої, доглянутої та впевненої в собі дівчини. Вибігаю з дому. Все ще не розумію, як себе поводити. Мій план – прийти раніше, щоб він підійшов до мене сам. Коли заходжу до бару, відразу обводжу поглядом столики. Лише кілька з них зайняті, і там вже сидять жінки. Видихаю з полегшенням. Його ще немає. Займаю стіл біля вікна, замовляю собі каву. Я підіймаю голову і бачу, що до мене прямує красивий чоловік у костюмі із текою в руці. Він посміхається і цілує мене в щоку. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 3. Я перелякано відсахуюся. Чоловік сідає навпроти. «Привіт», – каже з усмішкою, бере мою долоню у свої руки. Я шаріюся. На зап'ястку в нього блищить дорогий годинник. «Маєш чудовий вигляд». Він каже це щиро, і я розслабляюся. Чоловік дивиться на мою каву. «Сьогодні п'ятниця, тож можна перейти на менш офіційні напої». Кличе офіціанта і замовляє нам пива та піцу. Я не заперечую, з цікавістю розглядаю його. Він поводиться, неначе між нами щось було. І ще, здається, він не з моєї ліги. Точніше, я не з його. Занадто красивий і багатий. Його телефон вібрує, чоловік бере слухавку. «Поговоримо в понеділок. Що, Назар? Я вже 34 роки, Назар. Зараз в мене вихідний». Він кладе слухавку, а я радію, що принаймні тепер знаю, як його звати. «Ти бачила, скільки в тебе переглядів?» Звертається вже до мене, коли кладе слухавку. 7 мільйонів, тільки уяви. Я спалахую від задоволення. Ти станеш справжньою зіркою. Поки він говорить, уважно розглядаю його. Думала, буде ніяково, але з ним спокійно і легко. «Скажи, яка твоя вигода?» Пильно стежу за його реакцією. «Що отримаєш ти?» 25% від усіх укладених тобою угод. Але я впевнений, що зможу зробити з тебе зірку, і ці 25% перетворяться на цілий статок. Він це говорить так твердо, що я також починаю в це вірити. І що вимагається від мене? Ти взяла рукописи? Я киваю і несміливо простягаю йому теку з надрукованими текстами. Він швидко пробігає їх очима. Непогано, але це все не те. Добре, але звичне. Такого багато. Де те, що ти розповідала вчора? Я підіймаю брови. Про бібліотекарку, нетерпляче продовжує Назар. В джинсах з секонду, яка закохалася в негідника і хотіла змінити своє життя. Я прикладаю долоні до гарячих щік і мовчки дивлюся на нього. «Ти хочеш сказати, що це ти працюєш в бібліотеці?» – вибухає сміхом Назар. «Ти не дуже схожа на таку людину». Він витріщається на дорогий одяг, який дала мені Кіра. «І вчора ти так впевнено й голосно поводилася, неначе все життя провела на сцені». «Однак я справді працюю в бібліотеці. І такого рукопису в тебе немає?» «Ні». Цієї миті нам приносять піцу і пиво. Назар задумливо робить ковток. Здається, він готовий зараз встати і піти. У нього дзвонить телефон, і він відходить від столу. Поки розмовляє, уважно дивиться на мене. Я заклякаю, почуваюся винною і водночас розчарованою.
За кілька хвилин чоловік повертається, бере шматок піци, робить ще ковток пива. Знову пильно дивиться на мене. «І ти реально закохана у типа, який назвав тебе сірою мишею? Знаєш що?» Я вскакую на ноги. «Не твоє діло». Збираюся піти, та він зупиняє мене. «Почекай», – каже спокійно. «От про це й напиши книгу. З гумором, відчаєм, реальними ситуаціями. Люди таке люблять. Навіть краще, що ти проживаєш це в житті. Буде реалістичніше, більше драми». Я сміюся. Та я можу показати, скільки завгодно драми. От-от, ми викладемо частину з цього в Тіктоці до того, як ти допишеш рукопис. І таким чином розігріємо інтерес до книги і до тебе, як особистості. Киваю. Намагаюся уявити, що від мене вимагатиметься крім тексту. Тільки пиши максимально відверто, навіть еротику, і читай на камеру так розкуто, як вчора. Будеш скидати мені все на редагування. Останні його фрази турбують. Я була нетвереза і не дуже пам'ятаю ступінь своєї розкутості, та й навряд чи зможу це повторити. Ще кілька годин ми проводимо в барі, обговорюємо сюжет та персонажів. «І давно ти закохана в цього типа? Це моє особисте життя», – вибухаю я. «Ні», – лукаво усміхається Назар, – «це твоя книга. А отже, мені треба знати». «Кілька років». «І навіщо твоїй героїні такий мудак? Вона любить страждати?» Я не знаю, як сприймати його слова, як наїзд на себе чи обговорення моєї книги. «Знаєш, що я тобі пораджу?» – продовжує тим часом Назар, допиваючи вже третій келих пива. «Давай зробимо з цієї історії нетипове продовження. Люди чекатимуть, що сіра мишка перетвориться на прекрасну принцесу, і принц, який їй відмовив, зверне на неї увагу. А що, як у сіру мишку закохається інший принц?» Від його слів у мене стиснувся шлунок і перехопило подих. Він дивиться невідривно мені в очі, і від його погляду в мене мурашки по шкірі. «Мабуть, так також можна», – тихо шепочу собі під ніс. «Не можна, а треба». Він різко встає з-за столу, хапає мене за руку і тягне на танцмайданчик, де вже кілька пар танцюють. Я ошелешено витріщаюся на нього, та він не дає мені оговтатися і притискає до себе. Відчуваю приємний аромат парфумів. Уяви, той другий чоловік запрошує її на танець. Як звати твою героїню? Ще не придумала. Хай буде Віолетта. Отже, Мирон випадково зустрічає Віолетту в барі і відразу закохується в неї. Але Віолетта досі кохає Кирила. «Не пощастило», – буркочу я. «Не те слово. Але Мирон вирішує не здаватися, а завоювати Віолетту. Тож він запрошує її на танець». В обіймах Назара я заклякаю. Він жартує чи говорить серйозно? Ми ще досі книгу обговорюємо, чи щось інше? Коли повертаємося до столу, Назар продовжує пити пиво і розповідати, як ми будемо просувати тік-ток. Мій телефон вібрує. Це повідомлення від Данила. «Міро, я поводився як мудак. Пробач, будь ласка, за мою поведінку. Може, зустрінемося і поговоримо?» Мої пальці починають тремтіти. Не збираюся з ним зустрічатися, але настрій зіпсовано. «Я, мабуть, поїду додому», – кажу Назару. «Вже пізно». Його погляд зупиняється на моєму телефоні, і на обличчі виникає крива посмішка. Невже Кирило робить хід конем і намагається обійти Мирона? Мені набридли його жарти. Я знизую плечима і встаю з-за столу. «Ну, то побачимося», – кажу вдавано весело. «Як тільки напишу кілька розділів, відразу наберу тебе». Назар киває. «Давай хоч додому тебе доправлю». Він викликає мені таксі, і ми виходимо на вулицю. Прохолодний весняний вітерець пронизує. Назар обіймає мене і притискає до себе. Я намагаюся його відштовхнути, та він міцно тримає. «Це щоб не змерзла», – пояснює. Коли таксі під'їжджає до центрального входу, Назар проводжає мене до машини. «Не хочеш обійняти на прощання?» – каже, коли збираюся сісти всередину.
Я шаріюся, ніяково його обіймаю, і він стискає мене у відповідь, потім відпускає. Коли машина від'їжджає, я озираюся і бачу, як Назар проводжає мене поглядом. Розділ 4. Я забігаю до своєї квартири. Моє тіло горить від збудження. Відчуття, ніби нічого й не пила. Приймаю душ. Роблю собі чай з ромашкою, щоб заспокоїтися. «Це тому, що ти занадто скромна», – кажу сама собі. «Ну, обійнялася ти з чоловіком, ну, потанцювала. У інших людей це навіть нічого не значить. Он французи взагалі цілуються при зустрічі навіть з ледь знайомими людьми. Чого я так ніяковію? Назар не сприймає мене як жінку, він мій агент». Глибоко видихаю і йду спати. Хоча це теж виявляється нелегкою роботою. І ще добрих півгодини, чи навіть більше, я не можу заснути. Коли вранці прокидаюся, підходжу до вікна і дивлюся, як сонце підпалює небо і потрошку підіймається. Хоч сьогодні субота, але в мене робочий день. Тож роблю зарядку, збираюся, вішаю в шафу позичену дорогу сукню і виймаю свій звичний одяг. Джинси і ковтинку. Зав'язую волосся у хвостик. З косметики лише коректор, щоб замазати синці під очима після вчорашньої гулянки. По дорозі до бібліотеки обдумую сюжет. Це і справді непогана ідея, щоб у Віолетту закохався інший, достойний чоловік. І хай той принц, який принизив її, залишиться ні з чим. Коли заходжу до бібліотеки, відкладаю всі свої ідеї. В суботу зазвичай буває багато студентів і просто людей, які можуть прийти за книгою лише у вихідний. Тож робочий день завантажений, і мені не до рукопису. На обідній перерві думаю продовжити вдосконалювати сюжет своєї майбутньої історії, як до мене підходить Ніна Іванівна. «Мірочко, там якийсь приємний молодий чоловік на першому поверсі чекає», вона мені підморгує, «запитує про тебе». Поспішаю вниз. На кріслі біля входу сидить Назар і уважно щось переглядає в телефоні. Зупиняюся на східцях. Мені не хочеться, щоб він бачив мене такою. Вже починаю сумніватися, чи спускатися далі. Та він підіймає голову і помічає мене. Здивовано сканує поглядом з голови до ніг. Діватися нікуди. Я повільно спускаюся, а він встає з крісла і підходить до мене. «То от яка ти, бібліотекарко?» «Яка?» – кров приливає мені до щік. «Природно гарна і надзвичайно ділова». Та він сміється з мене. «Чого прийшов? Я ще нічого не написала», – кажу сердито. «Не хочеш випити кави? Був поруч і подумав, що ти захочеш прогулятися». Він говорить це щиро, тож я киваю і погоджуюся. Тільки ненадовго, роботи багато. У кав'ярні навпроти я замовляю лате і круасан з шоколадом, а Назар бере американо. «А у вас є чоловіки в бібліотеці?» – навіщось питає, дивлячись, як я жую круасан. «Є охоронець Петро, а що?» «Ну, був би класний поворот, якби чоловік з твоєї роботи, тобто з роботи Віолетти, боровся за її руку і серце з головним героєм». Я намагаюся уявити Петра на дуелі з Данилом чи Назаром, і мені стає смішно. Чи не забагато бійок, як для романтичної історії? Може, протистояння між Мироном і Кирилом достатньо? «Ну, не знаю», – каже розчаровано Назар. «Люди люблять екшен, шоу, гострі емоції. А як щодо суперниці?» – знову пропонує Назар. «Ефектна блондинка чи яскрава руда в міні-спідниці й освітою в Гарварді?» Тоді можна книгу й не дописувати, бо освіту в Гарварді Віолетта не переплюне. Телефон Назара вібрує. Він показує мені жестом зачекати. «Я у кав'ярні з клієнткою», – каже у слухавку. «Так, під'їжджай, можемо разом на зустріч поїхати». «Це моя колега», – пояснює, коли кладе слухавку. «Випадково поруч опинилася і набрала. Нам після обіду треба на зустріч їхати». Він дивиться на годинник, потім встає, кладе гроші на стіл. «Ти не образишся, якщо я залишу тебе саму?»
Та чого мені ображатися, знизую плечима. Він ніби збирається щось мені сказати, але передумує і йде. Біля входу зупиняється біла Ауді, в яку він сідає. І на мене накочує злість. Навіщо було взагалі звати мене на обід, якщо маєш інші плани? Здається, що та жінка спеціально подзвонила йому і заїхала. Може, в них стосунки. І раптом усвідомлюю. Я що, ревную? Решту дня активно працюю, тож мені не до Назара з його дівулею. Добре, що так багато роботи і вдається про них забути на кілька годин. Але як тільки виходжу з бібліотеки, як мене знову охоплюють сумніви. Вдома перевіряю TikTok, і мені перехоплює подих. Я навіть чую дзвін у вухах. Здається, сама зараз заспіваю якусь переможну пісеньку. 10 мільйонів переглядів, тисячі коментарів. Люди питають, де можна купити мої книжки. Схоже на те, що я тепер знаменитість. Відразу набираю Назара. «Ти бачив?» – кричу, як тільки він бере слухавку. 10 мільйонів переглядів. Я популярна. Це лише початок, відповідає, і я знову відмічаю, який в нього приємний, хриплий і водночас бархатистий голос, від якого просто мурашки по шкірі. Згадую, що, можливо, він з тою дівчиною, чи досі на зустрічі, і мені стає ніяково. Вибач, якщо я невчасно. Просто зраділа і захотілося поділитися. Все нормально. Якраз звільнився. Як дивишся на те, щоб десь разом повечеряти? Я заклякаю. По-дружньому, раптом додає. Ми ж друзі, Міро? Так, друзі, видавлюю з себе. Тоді я заїду за тобою за годину. Кладу слухавку і задумуюся. Мій телефон знову вібрує. Цього разу це повідомлення від Кіри. Вітаю з 10 мільйонами переглядів. Здається, ти таки втерла носа гівнюку. Усміхаюся і йду збиратися на вечерю. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 5. До вечері мені знову допомогли підготуватися подруги. Кіра з Ліаною приїхали через 20 хвилин і привезли прекрасну довгу чорну сукню. «Це я в Парижі купувала», – задумливо каже Ліана, – «в столиці романтики. Не вдягала ще ні разу, так що нову тобі від серця відриваю». Я одягаю її, підходжу до зеркала і завмираю. Мої щоки вкриваються рум'янцем. Вона сіла ідеально. Легка тканина м'яко обволікає мою талію й стегна. Рукави й комір зіткані з прозорого мережева. «Ти наша зірочка», – каже з посмішкою Ліана. «Коли станеш всесвітньо відомою, хоч за подруг не забувай». «Яких подруг?» – роблю великі очі, а потім сміюся. Вирівнюю волосся, підводжу очі чорним олівцем, фарбую вії. Дивлюся з задоволенням на своє відображення. Тепер я вже не схожа на сіру мишу, про яку говорив Данило. Цікаво, що б він сказав, якби зараз мене побачив? Бризкаюся парфумами і виходжу з квартири. Біля під'їзду прощаюся з подругами і сідаю у таксі. Всередині все стискається від страху. Це просто ділова зустріч, заспокоюю себе. Дарма хвилюєшся, він навіть не знає, що подобається тобі. Цієї миті до мене доходить, він мені подобається, по-справжньому. Таксі зупиняється біля центрального входу ресторану. Я розраховуюся, роблю глибокий вдих і видих і виходжу з машини. Що б там не було, Міро, і чим все це не закінчиться, зараз ти попелюшка, яка зі звичайної бібліотекарки перетворилася в красиву дівчину з 10 мільйонами переглядів в Тіктоці. Ресторан палає вогниками, вивіска сяє, а через вікна видно м'яке освітлення всередині. Назар вже чекає на мене за столиком біля вікна. Коли я заходжу, він встає і робить кілька кроків назустріч. «Прекрасно виглядаєш», – каже і галантно підставляє руку, щоб я за нього трималася. Допомагає мені сісти і сам сідає навпроти. Не відводить завороженого погляду.
Ми з якого приводу вечеряємо? Нам треба обговорити сюжет чи наші подальші дії? Питаю, щоб розуміти його очікування. Ми просто так вийшли повечеряти, усміхається Назар. Ти творча людина, і тобі потрібні позитивні емоції відпочинок. Тож у моїх інтересах вигуляти тебе. Він невідривно дивиться мені в очі, і я шаріюся. Переживаю, щоб мої щоки не стали червоними, як помідори. Бо якщо це станеться, він зрозуміє, наскільки мені ніяково і хвилююче поряд з ним. Назар усміхається, і мені здається, що він давно все збагнув. Офіціант приносить червоне вино і розливає його у келихи. «Мав сміливість замовити до твого приходу», – пояснює Назар. Я роблю ковток, і вино розливається гарячим потоком мені по тілу. Відчуваю приємне тепло і розслаблення. Ми робимо замовлення. «Ти вже щось написала?» – порушує тишу Назар, коли офіціант йде. «Поки що ні. Досі роздумую над сюжетом. Мене турбує суперництво між Мироном і Кирилом. Кого насправді вибере Віолетта?» «Мирона, звичайно. А кого ж іще?» – дивується Назар. «Він позитивний герой в цій історії, і він готовий на все заради неї». «На все це на що?» – лукаво питаю. «А як щодо другого шансу? Хіба Кирило не міг просто припуститися помилки? Може, він заслуговує на прощення?» «Ніякого другого шансу», – категорично заявляє Назар. «Кирило не любить Віолетту. А ось Мирон добре до неї ставиться, не ображає». Ми дивимося одне одному в очі, і я знову не впевнена, про кого насправді йде мова. Можливо, він говорить про себе, чи це лише моя уява, і я все вигадую. «Як ти прийшов до такої роботи? Чому вирішив стати літературним агентом?» – переводжу розмову. «Я не те щоб вирішив, доля привела мене до цього. Спочатку мріяв писати, а потім зрозумів, що не маю таланта. О, така несправедливість», – Назар зітхає. «Якийсь час я горював, думав, чому так, а потім вирішив, що в мене є інший талант – продавати. І що з моїм теперішнім знанням літератури і тенденцій в цій сфері я можу допомогти авторам продавати свої роботи. Отак і став агентом. І тебе ніколи не гризе слава авторів, яким ти допоміг? Не хочеться зайняти їхнє місце?» «Ні», – хитає головою. «Річ у тому, що не так важливо, яка сфера, як яке місце ти там займаєш. Літературних агентів не так і багато у світі, і найуспішніші з них заробляють не менше найвідоміших авторів, якщо і не більше. Вони такі ж зірки у вузьких колах. Це як режисери і актори. Люди в більшості знають акторів, але режисери від того не менш талановиті чи забезпечені. Головне – займатися улюбленою справою і бути на своєму місці». Я зачаровано дивлюся на нього, вслухаюся в цей хриплий голос, який, здається, вводить мене в транс. Намагаюся виглядати серйозно, а не закоханою дурепою. «Вже 11, – раптом каже Назар. «Це місце зачиняється. Давай відвезу тебе додому». Я не вірю. За розмовою з ним час минув непомітно. Я ніби тільки сіла, і от вже час прощатися. Ми виходимо з ресторану, він тримає мене за руку. Це максимально недоречно для автора й агента, але я не хочу це припиняти. Сідаємо в машину, кажу йому адресу. Від вина чи від хвилювання мені паморочиться в голові, руки й ноги розслаблені. Почуваюся трохи у вакуумі. Їдемо нічним містом. Я розглядаю високі будинки з сотнями вікон, які палають у темноті, вуличні ліхтарі, фари від інших машин. Зараз все видається таким яскравим та затишним. Назар торкається моєї руки, не відводячи погляду від дороги. Я тримаюся за його долоню. Він зупиняє авто біля мого під'їзду. «Зайдеш на каву?» – наважуюся запитати. «Ні, вибач, мені треба їхати, багато роботи», – каже поспішно і цілує у щоку. «Побачимося на тижні. Чекаю від тебе хоча б кілька розділів». Я киваю.
Виходжу з авто й, не озираючись, поспішаю до під'їзду. Який сором! Що ти собі, Міро, думала, що подобаєшся йому? Заходжу до квартири і починаю стягувати з себе сукню. Вона не піддається. «Давай же!» – шиплю роздратовано. Коли нарешті опиняюся гола, приймаю душ, змиваю косметику. Відчуваю себе дурепою. Мабуть, бо така і є. Розділ 6. Сьогодні вихідний. У нормальних людей. Я ж з самого ранку, як тільки продерла очі, роблю собі каву, грінку і сідаю писати роман. Кажуть, що зранку найкращий час. Мабуть, так і є. Потроху вимальовується сюжетна лінія і герої. Віолетта – вродлива, скромна, витончена бібліотекарка, яка несподівано стала знаменитою. Мирон – красивий, сміливий, сильний. Кирило – зрадник. Щось всі герої в мене такі типові, шаблонні. А якщо Кирилові таки дати другий шанс? Тут мій телефон вібрує, я бачу нове повідомлення від Данила. «Міро, ти досі сердишся на мене? Скільки ще раз мені просити вибачення?» Усвідомлюю, що просто забула про нього. Про чоловіка, в якого була закохана кілька років. Проігнорувала його останні повідомлення, бо була зайнята думками про Назара і свою нову книгу. А вже ж ні, вибач, було багато роботи. Тоді, може, зустрінемося цього тижня? Просто кави попити. Задумуюся. Він назвав мене сірою мишею поза очі. Якось після цього спілкуватися з ним не хочеться. З іншого боку, всі люди помиляються. Я теж думала, що подобаюся Назару, а виявилося, що не дуже. Може, Данило шкодує, що сказав таке. Думаю, можна зустрітися, пишу йому і повертаюся до тексту. Значить, дамо Кирилові другий шанс, а всім героям додамо недоліків, бо аж занадто вони всі ідеальні та солодкі. В роздумах і роботі проходить цілий день. Я написала 2 розділи. Якщо ще трохи попрацювати, то вже завтра, а в кращому випадку навіть сьогодні, можна буде відправити Назару текст на ознайомлення. Час від часу заглядаю до Тіктоку. Вже 11 мільйонів переглядів і 50 тисяч підписників. Значить, цього місяця підключу собі монетизацію і зможу навіть трохи заробити. Вирішую, що як будуть гроші, викуплю у Ліани цю чудову чорну сукню, яку одягала вчора. А як все буде добре й далі, то здійсню свою найбільшу мрію. Звільнюся з бібліотеки і стану фул-тайм письменницею. Через кілька годин безперервної роботи в мене вже є 4 розділи. Перечитую їх кілька разів і надсилаю на пошту Назару. Надіслала тобі текст, як і домовлялися, пишу повідомлення в месенджер. У відповідь коротке «дякую» і смайлик. Неприємно. Може, він подумав, що я до нього чіпляюся, але ж він сам запросив мене на вечерю, тримав за руку. Чи це був дружній жест? Вирішую перепочити. Йду до вітальні, вмикаю телевізор, дивлюся якийсь драматичний серіал, де дівчина любить друга свого хлопця, а той закоханий в іншу. На телефон надходить повідомлення. Текст чудовий. Завтра заїду по тебе вранці. Їдемо на студію знімати відео для Тіктоку. Добре, що понеділок в мене теж вихідний, тож поїхати не проблема, але стає страшно. Я ще ніколи не була в професійних студіях, не працювала на камеру, мої відео в Тіктоці ніколи не набирали великі перегляди, лише один останній, та й то тому, що я була п'яна. Вмиваюся, приймаю душ і йду спати. Ще з годину перевертаюся у ліжку, бо продовжую боятися завтрашнього дня. Вранці прокидаюся від дзвінка, беру слухавку. Через півгодини заїду, будь готова. Підскакую на ліжку, швидко біжу до ванної кімнати, чищу зуби, розчісуюся, замазую синці під очима. Щипаю себе за щоки, щоб був гарний рум'янець, одягаюся. Потім на кухні гризу вчорашню грінку, хапаю лептоп
і біжу на вулицю, де якраз припаркувався Назар, сідаю в машину. Він нахиляється до мене, я заклякаю. Назар цілує мене у щоку, потім відсовується, я все ще втиснута в сидіння. Як вихідний? Працювала, кажу тихо. Це і так очевидно, я ж прислала йому текст. І відчуваю, що нам обом ніяково. Він заводить двигун, і ми хвилин 10 їдемо містом мовчки, поки не зупиняємося біля торгового центру. Тут наймаємо офіс, який обладнано під студію, пояснює він. Проходимо всередину до офісних приміщень. Назар відчиняє переді мною двері і пропускає вперед. Ми опиняємося у темряві. Я повертаюся, щоб спитати, куди йти, і натикаюся на нього. Фактично притискаюся до його грудей. З жахом відсахуюся, об щось спотикаюся, але Назар ловить мене й тримає. Завмираю. Світло вмикається, і в кінці коридору з'являється хлопець в худій кепці. Я вмить вискакую з рук Назара і перелякано витріщаюся на незнайомця. «Це Павло, він у нас звуком займається», – каже Назар. «А це Міра, талановита письменниця, з якої треба зробити зірку». Павло киває і жестом показує йти за ним. Ми виходимо до кімнати без вікон, посеред якої стоїть стілець і мікрофон. «Ти зараз читатимеш свій твір. Я буду це дійство знімати на камеру, а Павло потім обробить звук. А люди в торговому центрі не чутимуть моє читання. Тут стіни обшиті акустичним поролоном і ще всіляким різним. Того за дверима нічого не чутно», – пояснює Павло, і це вперше я чую, як він говорить. «Готова?» – питає Назар. Киваю. Він дає мені в руки роздруковані розділи моєї книги, каже, як краще стати. Після цього я починаю читати. Та вже за хвилину Назар все зупиняє. «Ти занадто затиснута, перелякана. Розслабся. Ти маєш бути, як того вечора. Саме те відео набрало так багато переглядів. Я тоді була п'яна», – кажу сердито. «Що ти від мене хочеш? В житті я скромна. Це треба виправляти. Хвилинку». Він відкриває дверці шафи, яка стоїть біля стіни, і дістає звідти пляшку коньяку. Наливає мені півсклянки. «Пий». Я дивлюся на нього з сумнівом. «Це треба для роботи». Врешті беру склянку і одним махом випиваю. Горло обпікає. Хочеться виплюнути, та, на жаль, це неможливо. В мене ніби пожежа почалася всередині. Нарешті легшає, мої руки й ноги помітно розслабилися. Сідаю на стілець і починаю читати. Через 4 години нарешті виходимо зі студії. Я втомлена, знесилена, але щаслива. Робота зроблена і, здається, як треба, бо обличчя Павла й Назара також задоволені. Ми сідаємо в машину, їдемо. Що далі? Я віддам матеріал на монтаж, і до кінця тижня в нас буде з 10 відео для Тіктоку. Тоді прийду до тебе, ми завантажимо їх. Від того, що він прийде до мене, по спині пробігають мурахи. Назар зупиняє машину біля мого під'їзду. «Ну, я піду. Бувай», – кажу і відкриваю двері. «Почекай». Назар схиляється до мене, простягає руку і закриває їх. Його обличчя опиняється біля мого, очі на рівні моїх, а губи дуже близько. Ще секунда, і він цілує мене. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 7. Кілька секунд ми цілуємося. Потім Назар відсовується від мене. Я забуваю, як дихати. «Я піду?» «Іди». Збираюся виходити, і він знову притягує мене до себе і цілує. Я відповідаю. Обіймаю його, тримаюся за його плечі, потім відхиляюся. Чекаю, щоб відновити дихання, і виходжу. Відчиняю двері до під'їзду, озираюся і посміхаюся Назару, потім пірнаю всередину. Підіймаюся у квартиру. Коли двері за мною зачиняються,
притуляюся до них. Здається, не відчуваю ніг. Руки тремтять, метелики в животі. То я таки закохалася. Наступного ранку йду на роботу пішки. Настрій чудовий, погода прекрасна. Здається, життя налагоджується. Я навіть нафарбувалася сьогодні, бо відчула бажання. «Міро, почекай!» – лунає позаду. Озираюся і бачу, що з машини, припаркованої неподалік, виходить Данило. В руках тримає 2 великі кави з собою. Тільки не це. Він підходить до мене. «Давно не бачилися», – каже з винуватою посмішкою. «Ти тепер знаменитість». «Та яка я там знаменитість?» – заперечую. «Ти вибач, та мені вже час іти. Запізнююся». Він простягає мені каву. «Давай просто пройдемося разом. Бо ж до кав'ярні ти зі мною не підеш, так?» – киваю. Ми мовчки йдемо. «Маєш гарний вигляд», – нарешті каже Данило. Вже не схожа на сіру мишу. Не втримуюся і відразу жалкую про сказане, бо він дивиться на мене з таким непідробним жахом, що я не знаю, чи плакати мені, чи сміятися. «Оближ, я вже не ображаюся». Він червоніє. Я не мав права таке казати, то алкоголь так на мене вплинув, і я щиро прошу вибачення. Його обличчя й голос говорять про те, що він і справді щирий. Та навіть і без цього я вже не серджуся на нього. Відтоді, як закохана в Назара. «Може, пообідаємо якось разом? Чи повечеряємо?» – питає, коли вже стоїмо біля бібліотеки. «Так, думаю, можна». Цілий тиждень, а точніше 4 робочі дні, нічого не чути від Назара. Він не пише, не телефонує. Просто нічого. Я йому теж не пишу, щоб не бути нав'язливою. Нарешті, у суботу ввечері, коли поспішаю додому, мій телефон вібрує. «Привіт, талановита письменниця», лунає у слухавці, ніби нічого й не сталося. «Привіт. Готова до нового старту в Тіктоці і мільйонних переглядів? Я вже до них звикла», сміюся. «Бачив, що на тому відео 15 мільйонів переглядів». «Так, ти вже зірка», – погоджується він. «Я завтра заїду до тебе, відео вже готові, треба завантажити їх у Тік-Ток». Погоджуюся, моє серце завмирає. Хотіла б я на нього так не реагувати, але мене все одно переповнює радість від того, що я його побачу. Кладу слухавку, відразу прямую до магазину одягу. Сьогодні отримала зарплатню. Купую легку домашню сукню кольору хакі і мережевну чорну білизну. Від думки, що вона мені може знадобитися, кров приливає до щік. Поспішно ховаю покупки до сумки і йду додому. Лягаю раніше спати, щоб мати завтра гарний вигляд. Наступного дня ретельно готуюся. Прибираю всюди, роблю маску для обличчя, накручую волосся, готую сливовий пиріг. Нарешті одягаю нову білизну, сукню і фарбуюся. Востаннє дивлюся на себе у дзеркало. Зараз ніхто не назве мене сірою мишею. Коли до квартири дзвонять, я відкриваю двері з широкою усмішкою на обличчі, пускаю Назара всередину. Він окидає мене поглядом з голови до ніг і віддає пляшку вина. Здається, на робочі зустрічі вино не приносять, тож, можливо, він також сприймає це як побачення. Від цієї думки настрій підіймається. «Я приніс відео», – він тримає в руках флешку. «Можемо починати завантажувати. Ми йдемо до вітальні, сідаємо на диван. Я беру флешку і перекидаю їх собі на телефон. Він підсувається ближче, щоб разом подивитися, як я читаю на камеру свою книгу. У навушниках, студійне освітлення, напівтемрява. Мої очі блищать. Я розслаблено, з душею, відкрито проговорюю репліки героїв. «Гарно», – повертаюся до Назара. «Бо ти гарна», – каже він і цілує мене в губи. Відчуваю мурашки по спині, раптову слабкість. «Може, чаю? Я пиріг спекла», – він усміхається. «Тоді давай з вином». Ми йдемо на кухню, тримаючись за руки. Я ставлю перед ним тарілку зі шматком сливового пирога. Він відкриває вино і наповнює 2 келихи.
Давай викладемо твоє перше відео і тоді відсвяткуємо. Я киваю. Дістаю телефон. І як тільки завантажую своє читання першого розділу, Назар простягає мені келих. Хочу випити за найталановитішу і найгарнішу дівчину з усіх, кого я знаю. Тебе обов'язково чекає світова слава. Від його слів я шаріюся, осушую келих. Приємне тепло розтікається по тілу. Мабуть, від хвилювання накочує слабкість. Назар забирає в мене порожній келих, ставить його на стіл і притягує мене до себе, знову цілує. Цього разу сильно, глибоко, пристрасно. Одну хвилинку, мені треба до вбиральні. Вириваюся з його обіймів, зачиняю за собою двері ванної кімнати і вмиваюся холодною водою. Мене так до нього тягне, що кожного разу я втрачаю контроль. Протираю вологою рукою шию. Нарешті повертаюся на кухню. Щось змінилося. Назар сидить на своєму місці і підозріливо дивиться на мене. «Ну що ж», – каже холодно, – «перше відео ми запустили. Інші так само треба завантажувати кожного дня. Слідкуй за прогресом. Коли допишеш наступні розділи, телефонуй. Потрібно буде зробити ще записи в студії. Ну і як закінчиш книгу, я почну шукати тобі перекладача і видавництво за кордоном». Він різко встає зі стільця і йде на вихід. «До зустрічі!» – лунає перед тим, як двері за ним зачиняються. Я шоковано дивлюся на те місце, де він щойно сидів. Сльози застилають мені очі. Що це було? Тягнуся до свого телефону і бачу там повідомлення від Данила. «Дякую за каву і розмову. То я заїду за тобою ввечері». То от що сталося. Назар прочитав повідомлення і вирішив, що я маю стосунки з Данилом. Розділ 8. Весь день я роздумую над тим, що робити. Врешті вирішую зустрітися з Данилом, щоб прояснити ситуацію і розповісти, що в мене є інший, а чи справді він у мене є. Ввечері за мною заїжджає Данило, і ми їдемо в ресторан у центрі. Він дивиться на мене здивовано і трохи зачаровано. Звісно, бо тієї сірої миші вже немає. Я одягнена у коротку червону сукню, яка обтягує кожен вигин мого тіла. Волосся накручене й розпущене, очі й губи нафарбовані. Раніше я приходила з дівчатами у джинсах, футболці і без косметики. Та після зустрічі з Назаром змінилася. «Ти неймовірно гарна», – каже, коли я виходжу з машини. Мені приємно, та я не можу повірити, що колись була донестями закохана у нього. Ніби спали рожеві окуляри, і я врешті побачила перед собою не принца, а звичайного, зніженого хлопця в брендовому одязі, яким він компенсує невпевненість в собі і бажання завоювати прихильність інших людей. Ми проходимо всередину, сідаємо за столик в центрі. Коли робимо замовлення і нам приносять вино, я раптом помічаю за столом у кінці залу Назара разом з кількома чоловіками. Мене кидає у холодний піт. Ну, не може аж так не щастити. Він пронизує мене злим, холодним поглядом, але не підходить. Я вже малюю картини в голові, як пояснюватиму йому ситуацію. Адже розумію, як все це зараз для нього виглядає. Повідомлення на телефоні, де мене навіть не запрошують, а нагадують про вечерю. Потім він зустрічає мене тут з ним. З іншого боку, чого це я маю щось пояснювати і бігати за ним? Нам що, по 16? Він міг мене прямо спитати, а не тікати з квартири. Відвертаюся і більше не дивлюся в бік Назара. Я прийшла сюди приємно провести час з Данилом. Значить, це і робитиму. Ми переходимо вже до другого келиха вина, як над моїм вухом лунає. «Добрий вечір». Повертаюся і бачу Назара. Він криво посміхається. Засунув руки в кишені і прискіпливо переводить погляд з мене на Данила і назад.
«Добрий вечір». Данило встає і простягає руку Назару, однак той не рухається. «А ви?» «Літературний агент і продюсер Міри. А я її друг». «Дуже сумніваюся», – каже Назар, і Данило завмирає. Назар мовчки розвертається і, нічого не пояснюючи, йде. За хвилину я бачу у вікно, що він палить з чоловіками біля входу і щось обговорює. «Ну, і агента ти знайшла», – каже Данило, сідаючи назад за стіл. «Він хороший агент», – заперечую. Данило кривиться. «Гаразд, забудемо про того козла», – бере мене за руку. «Поговоримо про нас». «В якому сенсі?» «Ну, ти ж була закохана у мене. Тепер це взаємно». «Це таке твоє вибачення за те, що назвав мене сірою мишею?» – починаю сміятися. «Я був неправий. Так не можна казати. Ти чудова дівчина». «І коли ти змінив свою думку?» – питаю уїдливо. «Після того, як я набрала 10 мільйонів переглядів на відео і стала популярною, щось до того моменту ти не телефонував мені і не вибачався». «Я просто підбирав слова», – знову сміюся. «Нічого між нами не може бути. Ти не подобаєшся мені більше», – кажу і спостерігаю, як Данилу відійняло мову. «Та за кого ти себе маєш?» – він хапає мене за руку, багровіє. «Це не ти, а я тобі роблю послугу. Ти була, є і будеш сірою мишею. Єдине, що тебе виділило, це твої перегляди. Без них ти проста бібліотекарка в дешевому одязі». Я ціпенію. Не думала, що він аж такий гівнюк. «Ану, повтори», – раптом лунає біля нашого столу. Я повертаю голову і бачу розгніване обличчя Назара. Він витягує Данила за комір і б'є по обличчю. Люди починають щось кричати, я вскакую на ноги, до нас підбігає охорона і просить вийти. Назар розвертається і йде. «Почекай», – гукаю, коли ми опиняємося на дворі. «Що?» – він гнівно зиркає. «Сваритимеш, що побив кохання усього твого життя?» «Дякую», – кажу тихо, – «що заступився за мене». Назар ошелешено дивиться на мене. «І він не кохання мого життя», – додаю. «Є інший чоловік, який претендує на цю роль». Повільно підходжу до нього. Спостерігаю, як вираз його обличчя змінюється з гнівного на розгублений. «Не здогадуєшся, хто це?» Тягнуся до нього і цілую в губи. Чекаю кілька секунд, і після цього мене стискають в обіймах і пристрасно цілують у відповідь. Пройшов рік. Я прокидаюся від того, що мене трясуть за плече. «Вставай, зайчику, швидко!» Я розплющую очі і бачу біля себе кохане обличчя Назара. Швидко сідаю в ліжку. Нарешті згадую. Кулею мчу до ванної кімнати. Сьогодні великий день. Точніше, великий день буде в середу на зустрічі з видавцями в Чикаго, де ми обговорюватимемо всі умови співпраці. А зараз треба зробити найважливішу річ – не запізнитися на літак. Чищу зуби, приймаю душ, за 5 хвилин вилітаю з ванної кімнати і натягую на себе джинси і светр, а ще тепле пальто. Місто вітрів, як-не-як. Назар стоїть вже одягнений і дивиться на мене з усмішкою. Я боюся, підходжу до нього. Що, як вони передумають? «Ти зірка», – каже він заспокійливо. 2 мільйони підписників в Тіктоці, 500 тисяч в Інстаграмі, мільйони переглядів і хороших відгуків під твоїми відео, 2 опубліковані книги в Україні. Вони дурні будуть, якщо передумають. А наскільки я знаю, в тому видавництві працюють лише розумні люди». Я пригортаюся до нього. Він завжди знає, як мене заспокоїти. Моя підтримка і захист. Чоловіче плече, на яке я можу спертися. Як сильно змінилося моє життя відтоді, як я його зустріла. Він бере мою валізу, і ми виходимо з квартири, переслідуючи мрію, сподіваючись на краще життя.